Децентралізацію ліквідують, а у громад заберуть гроші. Реформу, завдяки якій активно розвиваються міста, села і об'єднані територіальні громади, можуть призупинити, стверджують Артем Хмельников і Каміль Примаков. За словами депутатів міськради від партії «Європейська солідарність», у Верховній Раді досі немає проєкту державного бюджету на 2021 рік. Там буде бюджет виживання, там будуть сокращені всі соціальні виплати, будуть дуже утіснені місцеве самоуправління. И мы видим, что реформа децентрализации на сегодняшний день, к сожалению, сворачивается. А це означає, підкреслюють депутати від Європейської солідарності, що усі заплановані ремонти будинків і доріг, будівництво дитсадків, шкіл, великих інфраструктурних об'єктів можуть скасувати. Міста, села і ОТГ не зможуть розпоряджатися коштами, оскільки прямого бюджетного фінансування більше не буде. К власті прийшли люди, які хотят, чтобы все налоги, которые мы платим, как бизнесмены, как работающие люди, люди труда, чтобы все налоги аккумулировались в Киеве, чтобы все налоги аккумулировались в центральной власти. И непредоставление бюджета до 15 октября фактически является для нас маркером того, что бюджет будет опубликован после выборов, где мы увидим, что местные советы, местные громады будут лишены ресурсов и средств. Децентралізація – одна з найуспішніших реформ в Україні. Її позитивно оцінили не лише в територіальних громадах, містах і селах, про що свідчать відремонтовані автомагістралі, зведені з нуля дитсадки, школи, спортивні комплекси і ЦНАПи. Дніпропетровщина – лідери з децентралізації. Її жителі на собі відчують припинення реформи. Депутати від партії «Європейська солідарність» закликають українців прийти 25 жовтня на виборчі дільниці і дати оцінку діям влади.